На Бахмутському напрямку Збройні сили України пробили лінію оборони РФ. Про це повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський. Він зазначив, що Кліщіївка та Андріївка були важливими елементами оборони ворога, що проходить у районі від Бахмута до Горлівки. Слава Україні! Героям слава! Шановні побратими, шановні були друзі, шановні товариші, сьогодні ми можемо відзначити черговий крок в нашій справі звільнення України, той населений пункт, тобто Кліщіївка, за який декілька місяців йшла боротьба, взятий нами під контроль, взятий завдяки, в першу чергу, вам, завдяки вашій мужності, стійкості, героїзму, завдяки тому, що ви виконали свій військовий обов'язок і зробили чергове, але, на жаль, далеко не останній крок для нашої перемоги. Також Сирський провів зустріч з командирами підрозділів, які воюють під Бахмутом, і нагородив військових, що брали участь у звільненні окупованих українських земель. Ви підтвердили, що ви найкращі. Я вам хочу сьогодні подякувати за вашу мужність і героїзм, за витримку, за ту стійкість, яку ви показали в боях за мною. Я знаю, впевнений в тому, що ми переможемо. Переможемо завдяки тільки вам, тільки нашим побратимам, які пліч-о-пліч воюють на інших ділянках фронту. Але ж ми знаємо, що ми наближаємо час нашої загальної перемоги. Слава Україні! Героям слава! Якщо комусь досі здається, що контрнаступ повільний, що війна давно мала закінчитися, що в перші 2-3 тижні, просто уявіть, що там зараз свої життя за нашу з вами безпеку віддають найкращі хлопці та дівчата України. І ворог не уявний, не свинособака, орк, п'яниця чи зек. Ворог, на жаль, сильний, але переможний. Нам же лишається підтримувати наших захисників вірою в них і регулярними донатами.